Оцінити роботу сповна. В Україні запрацював проект «Таємний клієнт». Відтепер люди можуть написати відгук про будь-який сервісний центр МВС. Така можливість доступна й в Івано-Франківську. Головний спеціаліст із зв'язків із громадськістю сервісного центру МВС Костянтин Кулак каже, зробити це може кожен. Процедура доволі проста, перелік критеріїв для оцінки широкий. Людина може зайти в онлайн-режимі на сайт головного сервісного центру, заповнити анкету, залишити свій відгук про роботу працівників, тобто чи якісно вони обслуговували даного громадянина, чи який час вони витратили на надання даних послуг, тобто які приміщення, чи було зручно їм з навігацією, тобто як до них ставились. Проект діє безстроково та реалізується за підтримки консультативної місії Європейського Союзу в Україні. Відтепер є можливість перевірити якість надання послуг з реєстрації та перереєстрації авто, а також оцінити процес отримання чи обміну посвідчення водія та ще чимало іншого. Крім того, запевняють спеціалісти, стати таємним клієнтом можна, як то кажуть, не відходячи від каси. За допомогою спеціального терміналу це реально зробити прямо у сервісному центрі. Після цього дана анкета направляється на розгляд головного сервісного центру, тобто там будуть оприлюднювати інформацію про сервісні центри, де які надають послуги, тобто ми можуть бути негативні відгуки, можуть бути позитивні, тобто будемо прийматися, опрацьовуватися інформація, тобто про даний сервісний центр, яким консультантом-адміністратором надавалась послуга, як вона надавалась, якісно, неякісно. У разі негативних відгуків, стверджує Костянтин Кулак, вживатимуть заходів по усуненню недоліків у кожному конкретному випадку. Максим Виприк, Андрій Гаргара, телеканал 402.